Вікторія Павлівна, сьогодні говоримо з вами як з очільником обласної освіти про, як говорять, найпрогресивнішу галузь. Можна сказати, лева частка навчального року вже позаду, і як ви сьогодні оцінюєте роботу своїх підлеглих, представників управління, департаменту і на місцях? Можу сказати, на відмінно, тому що у нас є гарні результати на всіх ланках освіти. Навіть можу сказати, що на сьогоднішній день таку відкриту тайну, що у нас 3 перших місця у істориків на всеукраїнській олімпіаді. Так що у нас будуть здобутки. У нас є здобутки по літературному конкурсу Петра Яцика. Ми зайняли 1 місце в Україні. Учениця професійно-технічного училища номер 11. Так що у нас ми привезли дуже багато нагород з виставки «Сучасні заклади освіти», там, де виставляли не тільки свої кращі напрацювання, а заклади, а й напрацювання виставляли свої вчителі, давали свої нові розробки. Так що у нас дуже багато гарного всього в цьому навчальному році. А найбільше сьогодні цікавить успішність пілотного проекту «Нова українська школа», який реалізується у нас в 4 школах області. Так, да, результат є. І саме головне – це зацікавленість дітей і те, що вони хочуть іти в школу. Оце самий головний результат на сьогоднішній день. Вчителі на 100% справилися з впровадженням нового проєкту. Вже прийнятий державний стандарт початкової школи. Вчителі дуже добре допомагають іншим вчителям. Показують все, розказують, з радістю приймають в своїх закладах гостей, тому що ми так домовилися, що вони будуть допомагати і показувати всім, хто буде цим цікавитись. Продовжуючи тему нововведень, з 1 вересня всі першачки вже почнуть навчання за новими стандартами. І всі заклади мали певний час на підготовку. От як сьогодні просувається робота? Я маю на увазі навчання вчителів. По підготовці зараз проходить уже 2 пройшли етапи підготовки у нас вчителі, що готує інститут післядипломної освіти. Тобто вже 2 сесії пройшло. Так? Тепер всі у нас зареєстровані заступники з навчальної роботи. Ну, ми так домовилися, що сьогодні у нас проходила колегія, я запитувала, у нас тільки декілька начальників відділів освіти не зареєстровані, але всі зареєструвалися, і директори, і начальники відділів освіти, і об'єднаних територіальних громад, і міст, і всі. І зареєструвалися всі на вчителі початкової школи, і зареєструвалися випускники наших педагогічних вузів. Тобто всі отримують сертифікат, зареєструвалися на дистанційну підготовку. Вони будуть готові до того, щоб прийти 1 вересня всі і викладати за новим стандартом. І паралельно у нас очні проходять курси, які проводить інститут післядипломної освіти. Ну, я хочу сказати, ми також сьогодні розглядали це питання підготовки на колегії, то дуже гарно просувається цей проєкт. Дуже гарно. Я вдячна і директорам шкіл, і начальникам відділів, тому що вони додатково ще проводять дуже багато семінарів, виїжджають, дивляться, як готуються інші колеги, в інші області їздять, переймають досвід. То у нас такі завзяті кемпи проводять. Тобто, ну, от робота йде, знаєте, на такому гарному, високому рівні, і всі говорять, та це вже, ну, скажімо, це ми проходили, це все нормально, нові впровадження, це дуже добре. Тобто, сприйняли всі нормально. А фінансовий бік коштів вистачить на те, щоб оснащити всі класи, як ми знаємо, сучасними гаджетами і системами освіти? На це кошти є з різних джерел. І вже ми піднімали це питання і говорили, що це, ну, в першу чергу це фінансування органів місцевого самоврядування. Це обов'язково повинні на місцях бути заінтересовані керівники, щоб діти їхні пішли в гарні свої школи. Другий у нас, скажімо так, друге джерело фінансування – це державне фінансування, це освітня субвенція, яка буде йти по цільовому призначенню на оснащення нового освітнього середовища. Вже була виділена освітня субвенція на придбання техніки, і ми передали зараз на 19 тренінгових центрів, от визначено 19 у нас тренерів, і в кожному закладі, де цей тренер працює, ми туди по 208 тисяч передали уже сесією Березневої обласної ради, передали ці кошти. На 208 тисяч можна буде купити техніку. Зараз на погодженні в Кабінеті міністрів знаходиться документ,
на мільярд той, що обіцяли держава, значить, там мільярд 300, в общем, мільярд 400 тисяч, це буде і оснащення перших класів, і це буде оплата роботи тренерів на за те, що вони навчають вчителів початкової ланки. Тобто кошти от з різних джерел у нас, і сьогодні ми також говорили на колегії, то виділені в бюджетах, в місцевих бюджетах, кошти виділені на це. Вже розробили там проєкти дехто, намалювали, які будуть у них класи, тобто вже в цьому напрямку роботи. Коли остаточно завершиться робота, коли обласне управління освіти буде, департамент буде приймати цю роботу? Ну, я думаю, в серпні. Да. Я думаю, в серпні перед навчальним роком ми будемо плідно працювати влітку. Зараз ми домовилися, що ми в квітні проведемо ще кущові такі наради з вчителями початкової школи. Побачимо їх настрій, як вони психологічно налаштовані, як вони бачать своє освітнє середовище, в яких класах вони будуть працювати. Цього тижня на Сумщині перебувала дружина президента, яка просуває державний проект «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Він реалізується в співпраці саме з Міністерством освіти. На зустрічі прозвучали деякі цифри, що на Сумщині працює лише 54 інклюзивні школи, а рівень охоплення особливих дітей всього 7%, а більше півтисячі таких дітей навчаються за індивідуальним графіком. Чи є перспективи змінити цю ситуацію? Перспектива є. Ну, це, по-перше, робота з батьками, тому що батьки вирішують, де їхня дитина буде навчатися. Або в загальноосвітньому закладі, або в інтернатному закладі, якщо є показники, або навчається за індивідуальною формою навчання. Тобто це, по-перше, робота з батьками. І для цього і створюються інклюзивно-ресурсні центри, щоб допомогти і дитині, і батькам, і вчителю от, зробити правильно і навчити правильно дитину. Тобто перше приходять батьки і їм визначають, проводять оцінку, психолого-педагогічну оцінку проводять дитині і говорять, що краще для цієї дитини. Якщо індивідуальне заняття, будь ласка, вона може дитина прийти в ці інклюзивні ресурсні центри, там буде все передбачено, там буде вчитель і дефектолог, буде вчитель логопед. Тобто в залежності від того, яка нозологія у дитини, буде з ним проводитися навчання. Установлюється програма, вони пройшли цю програму. Якщо ми бачимо позитивні зрушення, значить встановлюється інша програма, дивиться. Якщо можна дитинку вже направити в загальноосвітній заклад, будь ласка, ми організовуємо навчання в звичайному класі, тобто цей клас робиться як клас інклюзивного навчання і навчається там дитина. Додатково до вчителя на допомогу приходить асистент, і сьогодні вже є наказ Міністерства освіти, де вводиться раніше рахували на півставки асистента на клас, тепер вже буде повна ставка асистента, тобто буде асистент. В класі може бути не більше 3 дітей таких. Тобто це не значить, що інклюзивний клас – це 20 дітей. Ні, це буде 2-3 дитини. Може бути взагалі одна дитина, і це вже вважається інклюзивний клас. Тобто от на сьогоднішній день робота от така буде проводитися. Якщо батьки забажають відразу піти до загальноосвітньої школи, чи можуть їм відмовити? Ні, це категорично заборонено. Категорично заборонено, тобто якщо батьки прийшли і виявили бажання, щоб дитина їхня навчалась, і це не суперечить медичним ніяким показникам, то дитина повинна учитися в загальноосвітньому закладі. І для цього все організовується. І от на допомогу прийдуть інклюзивно-ресурсні центри. Закриваються повністю комісії психолого-педагогічні, що проводили оцінку і допомагали, виставляли, скажімо так, бали дитині, там, і як і що далі робити. Тепер цим буде займатися інклюзивно-ресурсні центри. Тобто там будуть іншого чуть-чуть фаху будуть працювати працівники, крім того, що оцінку дали дитині, і далі будуть проводитися заняття. Там можуть проводитися і групові заняття, і індивідуальні заняття. Тобто розраховане тільки це на допомогу і дитині, і батькам, і вчителю. Тобто, дитина повинна бути не відірвана від життя. І от коли ми побачили, коли ми були в навчально-виховному комплексі 16, де ми з Мариною Анатолівною були в цьому закладі, бо у нас в місті Суми тільки 2 школи, які займаються такими дітками, і напрацювання в цій школі вже з 2009 року, то ви бачили, яка іде, як вони спілкуються між собою, вони спілкуються на рівному.
Ці дітки сидять з особливостями опорно-руховими, да? Є трошечки там з затримкою психічного розвитку, ми бачили дітей. Але поряд вони займаються з дітьми і гарно розвиваються, один одному допомагають, сидять поряд асистент, допомагає, тобто все, все добре. Все. А інклюзивні центри – це щось нове для освіти, в принципі? Нові підходи. Практика є у нас. У нас є навчальні заклади, в яких є і кафедри, і спеціалісти. Але нам просто треба прийняти, знаєте, в себе, визначити розуміння, що це здорова людина, здорова дитина, яка повинна бути в нормальній, звичайній школі. От, і вона вчиться з усіма дітьми. І все. От наш підхід, ми допомагаємо дитині. А скільки інклюзивних центрів буде на Сумщині? За рішеннями сесії вже створено 6. Тобто тільки за рішеннями? Да, рішення на папері. На папері, да, на папері. Зараз наступний крок – це прийняття порядку про призначення директора і працівників цього центру. Далі проводиться конкурс на ці посади і призначається на посаду директор, а потім далі вже і інші працівники. Ну, з 1 вересня повинні запрацювати всі. Більш всього повезло Сумам, тому що їм повезло і у них є гарний спонсор. Їм буде допомагати технологія і там виділяється 5 мільйонів, щоб створити сучасний інклюзивно-ресурсний центр. Там буде все, там і проєкт спеціальний, і все. Тобто тут Сумам повезло, ну, у них є спонсор і у них буде такий от сучасний центр. А решта будуть в звичайних приміщеннях буде зроблено. Головне – наповнення. Головне наповнення тими засобами навчання, які потрібні, і тими вчителями, які там будуть, з новими знаннями, вміннями, яких ми навчимо. У нас вже перші семінари вже пішли, ми працюємо вже з, ну, скажімо так, з кандидатами, хто буде працювати в цих центрах. От зараз, так як ми готуємо початкову школу, ми зараз так і готуємо цих вчителів, які будуть працювати з дітками, які мають особливі освітні потреби. І у нас створюється обласний центр обов'язково по підтримці інклюзивної освіти, який буде знаходитись тут в департаменті освіти. А цей вже і обласний центр буде, знаєте, так розходитись на ті центри, і ми будемо направляти всю роботу інклюзивно-ресурсних центрів, які будуть створені по області. І наостанок, весна, певна, для освітян час підводити підсумки. Зараз триває пробне ЗНО, на яке зареєструвалися і потенційні абітурієнти, і тих, хто ще буде в майбутньому складати ЗНО. І незабаром почнуться вже такі підсумкові іспити для випускників. Як очікуєте, яких результатів цьогоріч очікуєте? Ми утримуємо позиції, які у нас були в минулому році. Новації, ви знаєте, що в цьому році долучаються у нас, складають учні професійно-технічних закладів і закладів і вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Ну, подивимося, пробне ЗНО проходило, результати побачимо, так що все добре, сподіваємося, що буде добре. І сьогодні, знову ж таки, ми на колегії акцентували на цьому питання. Дітей готують, проводять додаткові заняття, і вчителі, і окремо проводять у нас і заклади позашкільної освіти, таку підготовку, гарно допомагають, так що сподіваюся, що буде все добре в цьому році.